подій України та світу дізнаєтеся в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю і сьогодні у випуску. Цвіте і руйнується. На Прикарпатті хворіють діти, бо їхню школу роз'їдає грибок, чим погрожують батьки. Повний провал. На саміті в Брюсселі не змогли скласти бюджет ЄС після Брекзиту, на кому хотіли зекономити. Марші гуманності. По всій Німеччині люди вийшли на масові акції проти расизму, до чого закликали. Ситуація на передовій знову загострюється. Українські позиції сьогодні ворог обстрілював уже 13 разів. Бив з артилерії, важких мінометів, кулеметів та бронетехніки, а також скидав гранати з безпілотників. Постійні обстріли на Донбасі тривають у напруженні і військових, і цивільних, а надто дітей. Як живе малеча у воєнних умовах, бачив Ігор Левонок. Ось подивіться, будь ласка, ось на цю картинку. Бачите? Тут такі незнайомі предмети. Ранок, Станично-Луганський дитячий садок номер 1. Заняття для дошкільнят за окремою програмою. Якщо чесно, я не знаю, як вони називаються. Ну, якщо я їх побачу, я ніколи їх брати не буду. Таким не клопочуться педагоги мирної України. І подібне навряд чи розповідатимуть п'ятирічні вихованці звичайного дитсадка. А знаєте, а коли була війна, тоді вот эту вставили, туда вставили під землю. Залишилися ось такі, да? Дуже далеко уходять, а то може цілуватися і... Ну, пошкодити здоров'я, да? Діти війни, ці малюки народилися у 2014-15 роках, коли за Станицю Луганську точилися запеклі бої. Зараз стихло. Утім, дістатися до бомбосховища працівники закладу можуть наосліп. Це потрібно. Ми не знаємо, що може бути кожної секунди, тому що ми тут поряд. І ми знаємо, як це було. І хоча великі обстріли із застосуванням артилерії в районі Станиці Луганської припинилися ще у 15-му році, про війну тут не забувають. У дитячому садочку за усіма нормами облаштоване бомбосховище. І при небезпеці персонал закладу має в терміновому порядку сховати дітей тут. Вода, ковдри, медикаменти – усе на місці. І цим регулярно допомагає Червоний Хрест. Вихователі навчені тому, що якщо щось трапляється, у кожного є така коробочка, ЧП, як то кажуть, вони її хапають в місті дітьми, сюди приходять, на в цій коробочці адресні дані батьків, телефони, ще на кожну дитину маска. До початку бойових дій садок відвідували майже 300 малят, нині 108. У приміщенні ясел навчаються ще й учні 2-ї Станично-Луганської школи, яку ворог розбомбив 2014-го. Навчання відбувається тільки українською. Навіть ясельна група у нас україномовна вже як 2 роки. Чому? Тому що було проведено батьківські збори і було надано так, ну давайте проголосуємо. Навчати вже зараз з ясел. Всі проголосували так. Від квітня 2015-го дошкільний заклад не припиняв працювати жодного дня. Чимало дітей сюди привозять із навколишніх сіл. Та попри відносну тишу, життя тут однаково за межею миру. І це помітно. Щити на вікнах, плакати на стінах і кулеметні черги ночами. З Луганської області Ігор Левонок, Богдан Савруцький, Олег Зубов. Подробиці телеканал «Інтер». На Прикарпатті руйнується майже нова школа. Будівля уражена грибком, скрізь пісняве. І від цього діти масово хворіють. Подробиці дізнавалася Жанна Дучак. Стіни першого поверху Солотвинської школи вкриті цвіллю. Грибовище й у підвалі. Бачите, до 4 см грибок на стіні. Так от бачите, пішов по стіні. Повністю. Усе через надмірну вологість. Вода у підвалі школи стоїть цілий рік. Пробували відкачувати, та вона знову прибуває.
Коли прибудувалася нова школа, зовсім не було закладено навіть копійки на водовідведення. В результаті в нас тут високий рівень цих поверхневих стічних вод. І в результаті, коли паде дощ, то в підвалі до колін вода. Два сини Марії навчаються в цій школі. Жінка каже, діти часто хворіють через грибок та надмірну сирість. Температуру дитина мала 5 днів, капалася в лікарні, 40 температур. Не могли нічим збити, респіраторне захворювання. Постійна сирість в школі, дуже часто діти кашлюють. Школу у Солотвині будували більше як 20 років. Відкрили 2006-го. Стрічку перерізав сам президент. Утім, один із трьох корпусів навчального закладу не здали експлуатацію й досі. В даному корпусі розміщені тільки 4 життєво важливі приміщення. Це є їдальня, спортивний зал, актовий, в якому ми знаходимося, і бібліотека. І це вже 14-й рік. Дивіться на саму стелю, на стіни, це вже нищиться, їх ще років 2, максимум 3, і воно пропаде повністю, весь спортзал, який ще не запущений. Однак у спортзалі займаються, бо іншого приміщення немає, кажуть учителі. В школі навчаються майже 500 дітей, а цього року на свій страх і ризик відкрили ще й бібліотеку та актовий зал. Їдальню ж самотужки облаштували в кабінеті трудового навчання. Тут немає нічого пристосованого для харчування. Умови, які готуються дітям їжа. І от погляньте за вікном, який чудовий великий корпус збудований і який просто стоїть, не використовується. Приміщення замале. По-друге, нам ми і їсти варимо там разом, і миємо зразу разом. Заважко просто. Багато дітей. Гроші на дренажну систему чиновники пообіцяли виділити з екологічних коштів у березні. Щодо завершення третього корпусу ясності немає. Торік облдержадміністрація запевнила батьків, що необхідні 15 мільйонів гривень попросять у фонду державного розвитку. Заявниками проєктів виступають місцеві органи влади, тобто райони, об'єднані територіальні громади, сільські ради. Вони мали до нас звернутися, ніхто так і не звертався. У районі пояснюють, спочатку треба, щоб замовник будівництва відкоригував проєкт кошторисної документації. Замовником будівництва виступав департамент будівництва, який зараз перебуває в стадії ліквідації. Не визначено подальшого замовника будівництва. І немає коштів. 300 тисяч коригування обійдеться проєкту кошторисної документації. Батьки вже заявили, якщо ситуація не зрушить із місця, то з вересня до школи дітей не пустять. Тим часом район і область продовжують вирішувати, хто за що відповідає, а дирекція школи – шукати гроші. Жанна Дучек, знову Автонас, подробиці, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. У пошуках грошей Брюссель там провалом завершився терміновий саміт ЄС, на якому учасники обговорювали фінансовий план на найближчі 7 років. Чому країни не можуть дійти згоди і як перерозподіл коштів у Євросоюзі може вплинути на Україну, дивіться далі. Туманні перспективи без туманного Альбіону. Чергову фінансову семирічку на 2021-2027 роки країни ЄС уперше планують без участі Великої Британії. Лондон посідав друге після Берліна місце серед держав, які надають у скарбницю ЄС найбільше коштів. Але через Брекзит бюджет Євросоюзу недоотримає близько 75 мільярдів євро. Закрити цю діру вирішили збільшенням внесків від інших учасників Євросоюзу, щоб сумарно отримати понад трильйон євро на весь семирічний цикл. Наскільки більше країни мають вносити, не домовилися. І це лише одна з розбіжностей, які виникли під час обговорення проєкту бюджету. Чимало питань щодо розподілу коштів. Трохи менше дотацій сільському господарству. Проти цього пункту Франція. А ще регіонам, які відстають у розвитку, що не влаштовує Польщу, Угорщину, Ірландію та Грецію. У Варшави та Будапешта є ще один привід протестувати. Проєкт передбачає скасування дотацій тим країнам, які порушують основні правові норми ЄС. При цьому більше витрачати планують на оборону, розвиток інновацій, контроль над міграцією та збереження екології. За 2 дні саміту в Брюсселі учасникам не вдалося дійти згоди. На жаль, ми побачили, що неможливо досягти взаєморозуміння. Нам треба більше часу. Бюджет Євросоюзу – дуже складна тема, яка передбачає непрості переговори, особливо після Брекзиту. Навіть не хочеться вдаватися до дрібниць. Просто розбіжності надто разючі. Домовитися не вдалося. Тому будемо працювати далі. Тож доведеться збиратися знову. І, можливо, не один раз. Проєкт попередньої семирічки за досить спокійних умов обговорювали на двох самітах. Дати наступного зібрання поки що не оголошують.
Перерозподіл коштів у бюджеті ЄС може зачепити і Україну. За 5 років із 2014 по 2019 Київ отримав 15 мільярдів євро у вигляді грантів та позик. Про скасування допомоги третім країнам не йдеться. Втім, якщо до кінця цього року ЄС не домовиться про наступну семирічку, програми підтримки доведеться призупинити. Ірина Іванова, Євгеній Камінський. Подробиці Європейське бюро телеканалу «Інтер». Наша людина в ООН, новий посол України при Організації Об'єднаних Націй, офіційно отримав повноваження. Хто він і які завдання визначив пріоритетними? Дмитро Новченко познайомився з дипломатом у кулуарах штаб-квартири головної організації світу. Це точка відліку для постійного представника будь-якої держави при Об'єднаних Націях. З моменту вручення вітчих грамот Генсеку ООН посол розпочинає виконання своїх повноважень. Для когось така зустріч ще й перше знайомство з Антоніо Гутерешем. Втім, Сергій Кислиця, який відтепер офіційно представляє Україну в цій будівлі, знає генерального секретаря доволі давно. Я знаю генерального секретаря певну кількість років. Він був щиро радий мене бачити, тому що ми співпрацювали з генеральним секретарем з багатьох питань. І Україна в Організації Об'єднаних Націй – це не країна одного пункту порядку денного. У кулуарах ООН про Кислицю кажуть, це людина, яка за великим рахунком звідси і не йшла з 2006 року. Посади були різні. Директор департаменту в МЗС, згодом заступник міністра, тепер вже постпред, але сфера відповідальності та сама. Тож тут у Нью-Йорку починає зараз не з нуля. Найбільш відповідальне завдання, каже, ще попереду, коли війна в Україні закінчиться і потрібні будуть усі можливі ООНівські ресурси для відновлення і реінтеграції Донбасу. Питання реінтеграції – це не лише мільярди доларів. Питання реінтеграції – це ще необхідність залучення міжнародного співтовариства. А Організація Об'єднаних Націй має дуже широкий набір і технологій, і засобів, і досвіду. І без активної участі Організації Об'єднаних Націй і всіх установ системи Організації Об'єднаних Націй в реінтеграції Донбаса, у відновленні Донбаса, нам буде значно складніше і дорожче подолати цю проблему. Ну а перші робочі тижні будуть зайняті зустрічами із колегами-послами. Це дипломатична традиція, маєш встановити особистий контакт. Адже згодом, перед важливим голосуванням, треба доносити меседжі напряму. А для цього на зв'язку треба бути, а не просто офіційні листи писати. 193 посли в Нью-Йорку. Навіть для того, щоб їх всіх обійти, потрібен рік. Розумієте? Для того, щоб з ними всіма переговорити, потрібно 2 роки. Для того, щоб вони стали вашими союзниками, потрібно не 1 рік і не 2 роки. Дипломатичний корпус при ООН найбільший у світі. 193 посли – величезна цифра. І справді, навіть якщо щотижня одного іноземного дипломата на розмову чи на каву запрошувати, всіх їх тільки під кінець своєї 4-річної каденції і побачиш. І, схоже, єдиний, до кого не факт, що дійде черга, так це постпред Росії. Кажуть, його зазвичай кличуть на каву, хіба що союзники Москви, яких тут в ООН залишилося зовсім небагато. Приміром, Сирія, Іран, Північна Корея та Зімбабве. Із Нью-Йорка Дмитро Анопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер». Марші проти ненависті. У Німеччині відбуваються акції противників расизму, ксенофобії та правого екстремізму. Приводом стала стрілянина в місті Ганау. Там німець, який сповідував ультраправі погляди, убив 9 людей. Більше знає Тетяна Логунова. Расизм убиває. Під таким гаслом цими вихідними на вулиці німецьких міст вийшли тисячі людей, щоб вшанувати пам'ять загиблих у Ганау і сказати ні ненависті та ксенофобії. З нас досить. Годі цього лицемірства. Коли говорять про солідарність і кажуть, що ми усі постраждали. Це не так. Ми бачимо, що мішенями стають люди, які носять хіджаб або кіпу, мають чорне волосся чи темний колір шкіри. 9 людей, усі мігранти, були вбиті в кальянних міста Ганау проти ночі минулого четверга. Їх розстріляв місцевий житель, який не терпів іноземців і вважав, що деякі народи не мають права існувати. Тієї ж ночі вбивця наклав на себе руки. Треба нарешті припинити говорити про одинаків, про психічно хворих. Так, вбивця не сповна розуму, як і кожен, хто вчиняє подібне. Але за цим злочином ідеологія, справжні переконання, і вони поширюються.
Не замовчувати проблему ксенофобії владу Німеччини закликають і представники мусульманських об'єднань. У суспільстві є ворожнеча до ісламу, до мусульман, так само, як і антисемітизм. Час перейти від фази заперечення до фази визнання проблеми і шукати шляхи її вирішення. Одна з пропозицій – взяти під жорсткий контроль діяльність правопопулістської партії «Альтернатива для Німеччини». Убивця із Ганау не був членом «Альтернативи для Німеччини» і не згадував цієї політичної сили у своєму маніфесті. Втім, німецькі політики вважають риторику деяких членів цієї партії небезпечною і такою, що розпалює ворожнечу у суспільстві. Трибуна у правих популістів є, та ще й яка. Вони представлені не тільки у парламентах усіх німецьких земель, але й у Бундестагу. Політики закликають доручити нагляд за партією Федеральному відомству з охорони Конституції. Я вже давно кажу, за правим крилом «Альтернативи для Німеччини» має бути нагляд. Маю на увазі початковий етап. Не треба прослуховувати телефони, але треба збирати документи, оцінювати промови. Ми повинні мати систематичну картину того, що відбувається у цій партії. Самі праві популісти вже заявили про спробу політичного переслідування. Мовляв, убивця був одинаком і партія аж ніяк не причетна до його злочину. Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер». А в Лондоні акція на підтримку Джуліана Асанджа. Кілька сотень людей пройшли маршем, закликаючи не видавати Сполученим Штатам засновника Вікілікс. Хто із знаменитостей підтримав протести і як просувається справа Асанджа, розкаже Світлана Чернецька зі столиці Великої Британії. «Звільніть Джуліана Асанджа», – скандують сотні протестувальників у центрі Лондона. Перший ряд цього маршу рясніє знаменитостями. Тут легендарна дизайнерка одягу Вів'єн Вествуд, лідер гурту Pink Floyd Роджер Уотерс і екс-міністр фінансів Греції Яніс Варуфакіс. Пліч-опліч із батьком Джуліана Асанджа. У їхніх руках банер із закликом не видавати Сполученим Штатам засновника Вікілікс. Сполучені Штати вирішили уполювати іноземного журналіста, який за кордоном опублікував правду. Це чіткий сигнал для усіх медійників світу. Ніхто не захищений від зазіхань США. Настав час збагнути, якою критичною є ця ситуація. Йдеться не тільки про життя Асанджа, а й про майбутні ЗМІ. Уже завтра розпочнеться засідання суду щодо екстрадиції Асанджа до Сполучених Штатів. Вашингтон звинувачує його у шпигунстві за найбільший в історії країни витік державних таємниць. Сайт Вікілікс опублікував тисячі секретних документів Пентагону та Держдепу, зокрема докази вбивств мирних жителів американськими солдатами. Захист Асанджа закиди Вашингтона називає наступом на свободу слова та вважає політичним переслідуванням. Ми переконані, Борис Джонсон покладе край цьому випадку ганебного застосування закону у Великій Британії. Сам Асанж із квітня минулого року перебуває у в'язниці надсуворого режиму Белмарш разом із особливо небезпечними злочинцями. Більшість цього часу провів у ізоляції, у медичній частині. Йому дедалі важче говорити, інколи він дуже сумний. Я не можу вдаватися до подробиць, та ми щиро стурбовані його психічним здоров'ям. Асанджа арештували в посольстві Еквадору в Сполученому Королівстві. Там він 7 років переховувався від судового процесу у Швеції. Дві жінки звинуватили його у зґвалтуванні. Цю справу закрили через брак доказів. Швидкого рішення щодо екстрадиції чекати не варто. Засідання суду триватиме увесь наступний тиждень, а потім продовжиться ще у травні. У США засновникові Вікілікс загрожує до 175 років ув'язнення. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Поцілили в око. З'явилися нові факти загибелі підприємця Сергія Старицького. Поліція перекваліфікувала справу із самогубства на умисне вбивство. За даними експертизи, Старицькому вистрелили в голову з дистанції 3 метрів. Трагедія сталася ввечері 21 лютого. Сергій Старицький саме був у будинку колишнього міністра закордонних справ Леоніда Кожари. Кількість інфікованих коронавірусом в Італії різко зросла. Там тільки за останню добу їх стало майже 5 більше. У списку вже 132 людини, 26 із них у реанімації, 2 померли. Через поширення вірусу дочасно припинили венеційський карнавал, скасовують покази моди, футбольні матчі. Докладніше про спалах COVID-19 у Європі Аліса Орлова.
Окремі міста на півночі Італії, Ломбардії, спорожніли. На вулицях ні людей, ні машин. 10 комун області на карантині. Коронавірус – це величезна проблема. Треба бути дуже обережними, щоб уберегтися від зараження. Мені треба дбати про своє здоров'я і здоров'я моєї сім'ї. Добре, що закрили громадські місця. Це має стримати поширення вірусу. Позакривали справді все – лікарні, бібліотеки, навчальні заклади. На тлі різкого спалаху коронавірусу уряд ужив термінових заходів безпеки. На екстреному засіданні ухвалив спеціальний декрет щодо боротьби з епідемією. Прем'єр-міністр Джузеппе Конте не відкидає, що за його виконанням стежитимуть військові. Нам необхідно забезпечити ізоляцію населених пунктів, які стали осередками інфекції. Встановимо КПП, якщо знадобиться, задіємо збройні сили. З цього дня в зонах спалаху скасовують усі масові заходи. Обмежили роботу підприємств, навчальних закладів, заборонені всі в'їзди і виїзди без особливого дозволу. У Ломбардії, зокрема й у столиці регіону Мілані, наказали закрити усі навчальні заклади. Заборонили проводити громадські збори та служби в церквах. Музеї та публічні бібліотеки також на карантині. Спершу ми вирішили закрити на карантин університети з огляду на те, що студенти багато пересуваються містом. З тієї ж причини трохи згодом ухвалили закрити школи. Взагалі я запропонував президентові регіону запровадити запобіжні заходи на усю столичну міську область. Це просто обережність, ми не хочемо створювати паніки. У Мілані, де відбувається тиждень моди, будинок Армані проведе показ без глядачів за зачиненими дверима. Захід транслюватимуть на сайті модного будинку. Театр Ла Скала відсьогодні скасував усі вистави. Перенесли й низку футбольних матчів серії А. У Венеції достроково завершиться щорічний венеціанський карнавал. За однією з версій, епіцентром спалаху захворювання стало місто Кодоніо неподалік від Мілана. Там вірус діагностували в 38-річного чоловіка. Імовірно, він заразився від свого знайомого, який повернувся з Китаю. Загалом по всьому світу вже зафіксували понад 77 тисяч підтверджених випадків захворювання на коронавірус. Понад 2300 людей померли. При цьому є хороша тенденція до видужання. Побороти пневмонію, спричинену вірусом, змогли понад 22 тисячі пацієнтів. Аліса Орлова, подробиці, телеканал Інтер. Хворі на обсервації. Іноземній громадянці в Нових Санжарах учора стало зле. ОМОЗ запевнили, її стан не пов'язаний з ГРВІ. У неї виявили проблеми зі шлунком. І вже сьогодні жінці покращило. Жодного евакуйованого, немає симптомів гострої респіраторної хвороби, спричиненої коронавірусом. Температура у всіх нормальна, підвищеної температури немає. Вчора був ввечері, в іноземної громадянки були скарги на появу болі в животі. Місцевий лікар, який перебуває, команда лікарів, яка перебуває в обсерваторі, розпочала спостереження за евакуйованою громадянкою, і вони вирішили проконсультуватися з обласними спеціалістами. Було встановлено діагноз, призначено лікування. І сьогодні для іноземки на базі харчоблоку санаторію готовиться дієтичне харчування. Вона залишається в обсерваторі, стан її на ранок покращився, на стабільний, жодних проблем і загроз її здоров'ю не існує. Не закривати районні лікарні вимагають місцеві жителі на Закарпатті. Цього тижня області прокотилася хвиля протестів. Люди перекривали дороги, палили шини та мітингували. Вони переконані, 8 опорних лікарень області не вистачить. Більше знає Мар'яна Мартин. Марію Маринець у Міжгірську районну лікарню доправила швидка. Із гіпертонічним кризом жінку 40 хвилин везли із села Буковець, що за 20 кілометрів від райцентру. І вона навіть не уявляє, скільки часу знадобилося б, якби їхати довелося не в Міжгір'я. Я умру, то вдикить закриють. У мене машина, не як хто мене в куст відвезе. Згідно з другим етапом медреформи, з 1 квітня на Закарпатті працюватимуть 8 опорних лікарень. Саме в них пацієнти отримуватимуть основні медпослуги та екстрену допомогу. Міжгірська лікарня до таких не потрапила. Жителів це обурює. У нас гірська місцевість, у нас дуже біда з дорогами, у нас транспортировка хворих дуже в важкому стані. У мене боль, тому що в нашу лікарню не хочуть по якійсь причині робити опорною. Найближчою до району буде опорна лікарня у Воловці. До неї трохи більше, як 40 кілометрів поганою дорогою. Люди побоюються, що хворих просто не встигатимуть довести. І що з часом райлікарні закриють. Їх заспокоюють в обласному управлінні охорони здоров'я. Жодна лікарня не буде закриватися. Кожна лікарня має свого власника.
кожна лікарня. Право закрити лікарню має тільки власник. Тобто районна рада, селищна рада. Лікарі Міжгірської райлікарні кажуть, наразі працюють у штатному режимі. До медичної реформи готові. На даний момент наша лікарня вже подала на контрактування із Національною службою здоров'я України по 9 пакетам. Ми стараємося зберегти максимальну кількість робочих місць і працівників. Кажуть, що хочуть бути й опорним медзакладом, оскільки Міжгірський район більший від Воловецького, як і місцева лікарня. А статус опорного закладу якраз передбачає більшу кількість кадрів, послуг, обладнання. І все коштом міністерства. Кваліфікації нашої вистачає. Нам, відповідно, треба необхідне оснащення, де ми могли надавати дійсно кваліфіковану допомогу пацієнтам із відповідним переліком обстежень. І думаю, що ми абсолютно будемо конкурувати на рівні інших лікарень. І доки Міжгірська районна лікарня готується конкурувати, активісти написали звернення до президента на захист цього медзакладу. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці телеканал «Інтер», Закарпатська область. У Перу оговтується після нещодних повеней. Там саме у розпалі сезон дощів. Через рясні опади місцеві річки вийшли з берегів. На півдні країни внаслідок паводків та сувів ґрунту загинули 4 людини. Пошкоджені 300 будинків. Там, де вода спала, місцеві взялися відкопувати з багнюки автівки та розбирати завали на подвір'ях. Сезон дощів у регіоні триватиме до квітня. Дивіться, скільки шкоди завдано. Ми навіть уявити собі не могли, що таке станеться. Мою машину вода понесла на стайні, ось туди. Вона там все потрощила, все розкидано. І тепер саме авто також треба капітально ремонтувати. Нас ніхто не попередив, що на місто насувається вода. Усе сталося надто швидко і потужно. Ми не встигли зреагувати, хоч якось підготуватися. Мій чоловік спробував відігнати машину в сухіше місце, та це йому не вдалося. Тепер ось відкопуємо її із землі. Як британці підживлюватимуть ґрунт грошима, де спорудили ще одну стіну для Трампа, і скільки гостей чекає президентка Швейцарії на дні народження? Про це та інше далі у нашому огляді. Щонайменше 9 людей загинули, 37 поранені внаслідок землетрусу на сході Туреччини, неподалік від кордону з Іраном. Епіцентр поштовхів магнітудою 5,7 був на іранській території, однак найбільше зачепив турецьку провінцію. Пошкоджено чимало будівель, багато людей опинилося під завалами. У район лиха відправили пошуково-рятувальні бригади. Догодити Трампові. До візиту американського президента в індійському місті Ахмедабад звели цегляну стіну. 2 метри заввишки і 700 завдовжки. Місцеві припускають, що за муром від поважного гостя хочуть сховати нетрі, бо його ж кортеж їхатиме повз занедбаний район. Влада каже, огорожу побудували з міркувань безпеки. Дональд Трамп разом із дружиною Меланією прибудуть в Індію в понеділок. На широку ногу президентка Швейцарії Сімонетта Сомаруга запросила на свій ювілей усіх співгромадян, які народилися з нею в один день – 14 травня 1960 року. Швейцарські журналісти вже підрахували – це приблизно 2,5 сотні осіб. Охочим треба пройти реєстрацію на сайті глави держави і надати копію паспорта. Вечірку планують провести у столиці країни Берні. Інші подробиці тримають у секреті. 40 мільярдів фунтів на добрива. Банк Англії почав утилізацію старих 20-фунтових банкнотів. Раніше купюри, які виводили з обігу, спалювали. Нині ж вигадали екологічнішу альтернативу – перетворювати макулатуру на компост, який передаватимуть фермерам. Заміна 2 мільярдів двадцяток на нові – наймасштабніша операція в історії Великої Британії. Та люди її майже не помітять. Старі купюри вилучатимуть з обігу протягом року, а банки вже почали видавати грошові знаки нового зразка, виготовлені з полімерних матеріалів. Таємниці вічного міста. У центрі Рима археологи відкопали стародавній храм. Знахідку датують 6-м століттям до нашої ери. Припускають, що святилище було присвячене культу Ромула, засновника міста, і слугувало його гробницею, бо в підземній споруді виявили і 1,5-метровий саркофаг. Щоправда, порожній. За легендою, Рим заснували 2 брати – Ромул і Рем. Після сварки Ромул убив близнюка і царював сам, а одного дня безслідно зник. Римляни вірили, що його взяли на небо боги.
Небезпечна робота. На тенісному турнірі в Ріо-де-Жанейро суддю ледь не вибили з крісла. Італієць Джанлука Маджер невдало прийняв подачу суперника, і м'яч полетів просто в арбітра. Удар припав у стійку мікрофона. Спортсмен вибачився перед рефері, а той відреагував усмішкою. Небеса стають ближчими. У соборі британського міста Рочестер з'явився гігантський місяць. Це повітряна куля 7 метрів у діаметрі. Всередині підсвітка, зовні об'ємне зображення, яке з точністю відтворює поверхню земного супутника. Робили його за знімками НАСА. Священнослужителі собору сподіваються, аби побачити інсталяцію, до храму приходитиме більше людей. Квентін Тарантіно став батьком. Напередодні в лікарні Іхілов у Тель-Авіві у нього народився син. Для 56-річного режисера це перша дитина. Його молодша на 20 років дружина, ізраїльська модель і співачка Даніела Пік разом із малям почувається добре. Пара познайомилася 11 років тому, коли голівудський режисер представляв в Ізраїлі фільм «Безславні виродки». Через 7 років вони почали зустрічатися, а півтора року тому побралися. Танці під дощем. У Ріо-де-Жанейро стартував щорічний карнавал. Похмура погода святкового настрою учасникам дійства не зіпсувала. Вулицями міста пройшли представники десятків шкіл самби. Для колективів це не просто розвага. Вони борються за першість і готуються роками. Подивитися на виступи танцюристів традиційно приїжджають тисячі туристів з усього світу. Карнавал у Ріо триватиме до 26 лютого. Більше новин, як завжди, на нашому сайті. Подробності є. А я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.